Анастасія, Міротель, майстерня шоколаду. Підемо на білет. Та яка година? 13.03. Йдемо на білет. Не будемо відволікатися. Наліво, направо, на центр. Подивимося, що як на білеті. А, наш підписник Сергій потрапив в кадр. А, насправді я то спеціально так зробив, щоб він потрапив в кадр. Я знав, що він там іде. Вітання пану Сергію. А що, стало в центрі веселіше? Звичайно, що коли настають літні канікули, з'являється більше дітей в Трускавці. Це, звичайно, не основна цільова група для відпочинку, але стає веселіше. Зверніть увагу, зняли букви з назви Палацу Шевченка. Я сподіваюся, що це просто ремонт. А, ми підемо ближче і побачите, що букв вже нема. Кілька днів тому вони ще були. Цікаво, правда? Буква К тільки лишилась. Ну, буває таке. Тут напис «Я люблю Трускавець». Читати треба справа наліво. Пам'ятник Тараса Шевченка, шайба, мозаїка. А ми рідше ходимо саме тут зверху, але як ходимо, то завжди звертаємо увагу на пам'ятник Шевченку, на шайбу, яка не працює, і на кущі троянки, які квіти. О, і дивіться, вже гортензії. Так, це правда, гортензії. Розквітають гортензії. Літо невпинно розвивається. Пам'ятаю, був час, що так все квітло в липні. Кінець червня, зараз ще нема. Навіть початку червня вже так квітне. Ремонт внизу, щось буде нове. Віктор прямо. Щось люди йшли, побоялись заліти. Бачите, гості з Хмельницької області, Івано-Франківської, та якої хочете. Закарпатські номери потрапляли нам в кадр. Звідти хмариться. З гір хмариться, видно, що погода буде інакша.
Прямо ресторан частково відновив роботу. Казали, торгують морозивом, трдлом, напоями. Троянди вже відквітають. Піднімемося трішки горою, пройдемося. Майже ми набиваємо, бачите, продають картини. Все як має бути. Торговий центр, парк будується. Теж на днях бачив якогось будівельника, який там щось робив. Що робив, висновок, що він будується. Давай тут з цього боку зайдемо від грибків, так цікавіше, правда? Що ми так ходимося, зайдемо і такі хоп, звідти. Це буде завтра, для вас буде співати народний артист України маестро Володимир Гришко. 14-го першого трискавці у нас це Мороз. І шановні кіта, запрошую вас сьогодні у санаторію «Весна» на виставу «Шикарне весіння». Бачите, підійшли до того самого бівету, трошки з іншого боку.